це прийняття закону про окуповані території. І третє, ми вважаємо неприпустимим торговлю з окупованими територіями де-факто з ворогом на сьогоднішній день. На той час, коли ми повернемо наші території назад, тоді ми знову будемо наращувати наші потужності. А зараз це є неприпустимим. Це є торгівлею на крові наших братів і сестер. Слава Україні! Героям слава!